Підбиваємо підсумки з Михайлом Подоляком, радником голови Офісу Президента. Пане Михайло, вітаю вас. Вітаю, вітаю. Традиційно на початку я хочу подякувати Силам оборони України за те, що в мене є можливість записувати це інтерв'ю. Дякую кожному. Розпочнемо з інформації, що Сили оборони України після багатомісячних боїв звільнили ключове село Андріївка, південніше Бахмута. Про це сьогодні, 15 вересня, повідомив Генеральний штаб України. Пане Михайле, що можете сказати про ситуацію на фронті? Безумовно, да, подякуємо нашим військовим за службу. Ну, безумовно, ситуацію на фронті краще коментують військові, безпосередньо і Генеральний штаб, і безпосередньо люди, які приймають участь у тих чи інших операціях на різних напрямках. Але я можу такі загальнополітичні тези ще раз наголосити на них. Мені здається, що наступальні операції йдуть достатньо ефективно і активно. Просування очевидне не тільки на там, скажімо, на південному напрямку. Ми теж саме бачимо і на сході. Ну, тобто, мається на це на Донецькому напрямку. Ми бачимо це, скажімо так, на Запорізькому напрямку і так далі. Вирішуються ключові питання, три яких я би виокремив. Це перше — знищення ресурсу, мобілізаційного ресурсу Російської Федерації. Ну, тобто, щоб вони не підвозили, не могли робити ротацію. Друге — це, скажімо, таке вгризання йде в перший ешелон оборони. Ми з вами розуміємо, що ешелон оборони — це не там не один окоп, да, це величезна кількість різних інженерних конструкцій. І третя складова — це абсолютно чітка, мені здається, складова — це психологічний, суттєвий психологічний тиск на російську армію. Ну, тобто, яку там ще буквально вчора всі наші партнери боялися. Сьогодні, до речі, я тут хочу наголосити на такі цікаві інформації. Сьогодні Мітромні, да, ну це один із, скажімо так, політичних впливових політичних діячів Сполучених Штатів, він заявив дуже-дуже цікаву річ. Він сказав: дивіться, Україні ми допомагаємо, безумовно, ну, фінансово, збройно і так далі, але це приміром 5%. Він говорить, що це 5% воєнного бюджету Сполучених Штатів, який там складає 850 мільярдів, військовий річний бюджет Сполучених Штатів. Це 5%, він говорить про те, що ми надаємо допомоги на 5% Україні. Дивіться, що Україна робить за ці 5%. Вона повністю знищує російську армію, вона повністю обнулює Росію з військової точки зору, з російські ВПК і так далі, тому подібне. Він каже, що це вкрай ефективні інвестиції в те, щоб прибрати з глобального ринку, скажімо так, армію, яка ще вчора всіх лякала. Ну, це, мені здається, фундаментальна правильна оцінка того, що відбувається. Тобто Україна своїми наступальними операціями, попри те, що не всього сьогодні вистачає, мається на увазі не всіх видів зброї, як такої, особливо авіаційного компонента є дефіцит і так далі, але попри все це Україна системно нищить і репутацію російської армії, остаточно її донищує, і саму російську армію як таку, і все, що Росія там вкладала пропагандистські в оцей образ монстра і так далі. Тому мені здається, що це вкрай ефективно виглядає, і дійсно ці слова пана Ромні мені дуже і дуже подобаються. Дякую. Ще одна інформація цієї доби. Служба безпеки України проводить обшуки у народного депутата Нестора Шуфрича. Силовики завітали до його будинку вранці 15 вересня. Пане Михайле, попрошу вас короткий коментар з цієї теми. Ну, безумовно, ви праві, буде короткий коментар, тому що ми не можемо коментувати з Офісу Президента, коментувати дії правоохоронних органів. Вони вправі там сьогодні аналізувати поведінку, сьогоднішню, вчорашню поведінку різних людей і виносити ті чи інші підозри, а далі вже проводити слідчі дії. Вони вже будуть коментувати по факту. Що я хочу з політичної точки зору сказати, що все змінюється, і оця, знаєте, конструкція політичного простору, яка була притаманна Україні десятиріччями, коли російські наративи буквально проникали в тіло держави, ну, все це закінчується, це очевидно. Будуть інші люди домінувати в політичному процесі, інші наративи Росії не буде. Росія має на увазі через опосередковані джерела, через опосередковані інсайдери і так далі, вони впливати на політичний процес не будуть. І ми сьогодні з вами бачимо, я б так сказав, це безвідносно навіть до пана Шуфрича, я б сказав так, що ера закінчується традиційної політики, ера в Україні закінчується, і тому всі мають підвести свої баланси, я так скажу. Кожен має підвести, що він робив протягом там останніх десятиріч, ще раз підкреслюю, з точки зору впливу
на українську державу, чи був цей вплив суто проукраїнським, чи цей вплив був проросійським. І треба буде правильно розставити акценти. Ну і крім того, ще додатково розставити акценти, як політика перетікала в корупцію, в бізнеси, в адміністративні можливості чи надможливості і так далі. І це симптоматично, і мені здається, що це вже такий, знаєте, величезний процес оздоровлення політичного простору України. Шановні глядачі, будь ласка, в коментарях пишіть, де ви нас дивитесь. Всім, хто пише в коментарях «Слава Україні!» Героям слава! Дякую! Не забувайте поставити лайк під цим відео і підпишіться, будь ласка, на YouTube-канал пана Михайла Подоляка. В описі ви знайдете лінк на цей ресурс. Зробіть це зараз або по закінченню інтерв'ю. Пане Михайле, наступне моє питання стосуватиметься реакції Міністерства закордонних справ Китаю, яке відреагувало на одну з ваших фраз під час інтерв'ю, де ви сказали про слабкий інтелектуальний потенціал країн Індії та Китаю. І тут я попрошу ваших роз'яснень разом з МЗС Китаю. Наскільки я розумію, мова йшла про в контексті війни Росії проти України і участі, і реакції цих країн. Роз'ясніть, будь ласка, детальніше. Давайте, це дійсно резонансна заява. На жаль, на мій погляд, вона неправильно сприймалась, але все ж таки погоджуюсь, що вона була абсолютно некоректна. Некоректна фраза про інтелектуальний потенціал. Ви праві. Тобто мова йшла виключно про оцінку війни, про оцінку дій Росії у війні. Але, ще раз підкреслюю, некоректні фрази, дійсно, вони спотворюють сенс, спотворюють враження і так далі, і тому подібне. Тому, на мій погляд, треба зробити правильні речі. Перше, я з великою симпатією завжди ставився до глобальних гравців. А сьогодні ми очевидно бачимо, що Індія, Китай, Туреччина, вони набагато більш глобальні гравці, ніж Російська Федерація. І безумовно, друга складова, некоректні фрази, треба за них вибачатись. Тому я безумовно вибачаюсь за фразу про слабкий інтелектуальний потенціал. Тому що, ще раз підкреслюю, це не стосується інтелекту нації, безумовно, це стосується оцінки, стосувалось оцінки саме того, що робить Росія в Україні, що треба цю оцінку робити більш жорсткою, але між тим, ще раз підкреслю, некоректні фрази не мають спотворювати сенс, тому я тут чітко говорю про те, що абсолютно праві люди, які, я маю на увазі, наші партнери з країн Індії, Китаю, які просять роз'яснення для того, щоб було порозуміння. Ще раз підкреслю, це некоректна фраза, яка абсолютно точно не відображає і мою позицію щодо цих країн в цілому, ще раз підкреслю, до глобальних країн, і не відображає ролі їх сьогодні в глобальному світі. Тому я приношу тут ще раз вибачення, і безумовно, треба обережніше використовувати слова. Але це нормально, коли ти визнаєш, що некоректна фраза дійсно спотворює сенс того, що ти говориш. Дякую за роз'яснення. Крокуємо далі. Наступна інформація. Керівник Північної Кореї Кім Чен Ін у п'ятницю, 15 вересня, тобто сьогодні, прибув до міста Комсомольськ-на-Амурі на далекому сході Росії і попрямував на величезний авіаційний завод, який виробляє військові літаки та іншу техніку, повідомляє Reuters. Кім Чен Іна повідвезли на авіаційний завод, який виробляє винищувачі Су-35 та Су-57. І перед цим була зустріч Кім Чен Іна та Володимира Путіна. Нібито йдеться про допомогу країн, військовий обмін. І чим загрожує ось така дружба, ось такий військовий, воєнний, обмін між цими двома країнами, які загрози несе це для України? На мій погляд, тут більш важливо, що це є глобальна загроза, не в плані військової навіть, а те, що абсолютно свідомо Росія і Північна Корея ламають міжнародне право остаточно, тому що Північна Корея, нагадаю, знаходиться під жорсткими санкціями, результативною частиною якої є санкції, скажімо так, підтримані ООН навіть і так далі, і тому подібне. Тому будь-які співпраці, в тому числі перш за все у військовій сфері з Північною Кореєю, це повністю ламає взагалі, остаточно, ще раз підкреслю, глобальний простір, де хоча б якісь інструменти діяли до вчора. Але між тим, Росія сьогодні демонструє абсолютно неповагу, і мені це дивно, що ми постійно говоримо, чому Росія досі знаходиться в тих чи інших міжнародних інституціях. Але між тим,
Росія, безумовно, сьогодні в такому панічному ефективному стані шукає десь додаткові ресурсні можливості. Прості можливості – це снаряди, це реактивні снаряди, це міни, міномети і так далі, і тому подібне. І якусь кількість цих, скажімо так, ресурсів може надати Північна Корея. Паралельно з тим, Північна Корея що отримає? Вона отримає додатковий злам. Ще раз підкреслюю, глобальних правил, вона отримує додаткову там пропагандистську складову, яку може використовувати для промоції на території Північної Кореї. Ну, тобто підкреслити, що Кім Чен Ын є великим лідером глобальним, який може впливати на ті чи інші процеси. Ну і третє, що більш небезпечно, це якщо Росія не програє, давайте тут чітко зафіксуємо, якщо Росія не програє, то ескалація регіону Корейського півострова буде набагато більш суттєвою. Тому що дивіться, він що робить? Він дивиться, які можна засоби ураження ще знайти і отримати за те, що він сьогодні там підставить плече Російській Федерації. Тобто він говорить про авіаційний компонент винищувачі там п'ятого покоління і так далі. Це було бажано, щоб країни, які знаходяться в регіоні, оцінили ризики, які генерує не програш Росії. Я про це постійно говорю. Тому що, дивіться, достатньо просто сьогодні можна на два стовпчика розбити. Перша, програє Росія, і тоді в багатьох регіонах ситуація стабілізується. Оці країни, потенційні агресори, потенційні ескалатори, да, вони втрачають ключового донора, який інвестує в ескалацію. Якщо Росія не програє, тоді донати в ескалацію регіонально будуть набагато більшими і будуть створювати додаткові ризики для величезної низки демократичних, перш за все, країн, які думають про інвестиції в розвиток, в добробут, а не у військові тематики і так далі. Тому, мені здається, тут все очевидно. Але давайте ще раз, Північна Корея вже надає, я тут буду робити з посилання на пана Буданова, вже надає певну кількість зброї Росії, яку зброю, це 152-122 калібри, це міни, знову ж таки, класичні радянські, 120-ті, ну і міномети. Тобто ми вже все розуміємо, головне, щоб глобальні спільноти все ж таки винайшли якийсь, скажімо так, інструмент впливу, окрім заяв, інструмент впливу, коли країни демонстративно порушують глобальні санкції. Ще в продовженні цієї ж теми Росія та Китай відмовляються від санкцій щодо Північної Кореї, заявив міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров після зустрічі Кім Чен Ына та Путіна. У МЗС Китаю не відреагували на цю заяву. І паралельно з'являється інформація, що ймовірно, я теж буду обережним, Китай може допомагати Росії, використовуючи Північну Корею як прокладку, що нібито ця зброя поставляється не з Китаю, а з Північної Кореї. Чи є такий ризик? Таких ризиків немає. Мені здається, що країни, які, знову ж таки, повернімось до того, які претендують на дійсний глобальний статус, вони, ви праві, обережно себе поводять, тому таких даних на сьогодні немає. Існують дані, що Північна Корея там щось допомагає і так далі. Але щодо будь-яких заяв суб'єкта Лаврова, я б відносився скептично, критично, тому що для таких людей сьогодні головне – це підвищувати ставки, в тому числі вербально проговорюючи, що от буде так і так далі. Як правило, за цим не стоїть конкретика, не стоїть логістика і так далі. Тобто Лавров просто що робить? Він хоче підвищити вагу Росії, хоче втягнути в свої наративи інші країни і так далі. Тому давайте скептично до цього ставитись. Будуть якісь підтвердження дійсні, тоді будемо щось говорити, але, на мій погляд, сьогодні є очевидним такий трикутник Росія, Північна Корея, Іран. Не більше. Ну, те, що вже ми можемо говорити, що дійсно є певна допомога цих країн Російської Федерації. І це виглядає абсолютно нікчемно. Дивіться, Росія, яка там претендувала, знову ж таки, на глобальний статус. Я постійно про це говорю, тому що хочу, щоб було зрозуміло. На відміну від інших країн, Росія не має вже глобального статусу, тому що вона йде до таких країн, як Північна Корея, і там практично на колінах стоїть, просить якоїсь зброї, додаткової. Якої зброї? Старої радянської, апдейженої і так далі, і тому подібне. Тому треба до Росії сьогодні ставитись. Безумовно, враховуємо кількість зброї, яка ще в них є, безумовно, враховуємо кількість мобілізаційного потенціалу, який є, безумовно, враховуємо, що економіка Росії все ж таки працює, санкції обходить, ну, тобто, знаходить гроші для інвестицій у війну як таку, але все ж таки, на мій погляд, треба скептично ставитись до заяв, особливо, якщо ці заяви стосуються третіх країн. Ви сказали ось про Росію, Північну Корею та Іран, додам до цього клубу
ще пару країн, зокрема Білорусь і Кубу. Остання не проти легальної участі своїх громадян на боці росіян у війні країни-агресора Росії з Україною. Про це заявив посол Куби у Російській Федерації. До цього був скандал через те, що вербували кубінців на війну в Україні, а зараз, бачите, Куба вже і не проти. Каже, якщо це офіційно, ми не проти, якщо не офіційно, то це злочин. Невже тут два питання? Ми зараховуємо Кубу до цієї вісі зла країн, які дружать з Путіним. І друге, невже в 140-мільйонній Росії все закінчується, бажаючи помирати за Путіна? Не зараховуємо Кубу, мені здається, це зайве. Країни можуть робити певні заяви, але давайте дочекаємось знову ж таки конкретики. Я поки що не бачу суттєвої конкретики щодо того, що були якісь країни, окрім які ми вже з вами перерахували, мається на увазі Білорусь, але знову ж таки не Білорусь, тому що я бачу зовсім іншу позицію справжньої Білорусі, опозиційної Білорусі. Ми говоримо про Лукашенко і невеличку кількість державних, скажімо так, службовців, які підтримують цю участь Білорусі в рамках союзної держави, так званої, в агресії Росії. Тому треба тут виокремувати Білорусь як Білорусь і, безумовно, режим Лукашенка. Щодо Кореї, ми вже сказали, Північної Кореї, щодо Ірану також сказали. Всі інші країни – це, скоріше, інформаційні спекуляції, тому що таких суттєвих фактичних підтверджень цього не існує. Вони можуть там робити, деякі країни, які орієнтовані, там, в тому числі на Росію, і мають там певні нейтральні статуси, можуть робити певні заяви публічні, але для того, щоб вирішити свої якісь там національні потреби і так далі, тому подібне, мають на це абсолютне право. Щодо Росії, ви тут дуже цікаву тему піднімаєте, тому що, мені здається, ми самі себе подекуди лякаємо, що в Росії величезний там мобілізаційний потенціал. Пам'ятаєте, десь рік тому суб'єкт Шойгу казав про 30 мільйонів мобілізаційного резерву. Це не так, дійсно. В Росії, знаєте, Росія хотіла б, я маю на увазі, якщо ми беремо звичайно пересічного громадянина, вони хотіли б вбивати людей в інших країнах, хотіли б захоплювати столиці інших країн, але сидячи на дивані. Ну, щоб це робили якісь там спецназівці потужні, да, от, і вони звикли до них в пропагандистських фільмах, в пропагандистському кіно російському. Вони це показували там останні років, певно, 15-20. І та, ну, Путін тільки з'явився, і вони почали оцю мілітаризаційну пропаганду, чи пропагандистську мілітаризацію, і так далі. І тому, безумовно, вони б хотіли, щоб все це захоплювалось, максимально жорстоко вбивалося. Те, що вони роблять в Україні, вони хотіли масштабувати, я в цьому не сумніваюся, на всю Європу, але безпосередньо приймати участь для них це дуже-дуже лячно, вони дуже цього бояться. Так, вони змушені, тому що вони є безправними, конкурентної політики в Росії немає, вони не можуть протестувати проти так там примусової мобілізації, але вони йдуть, вони шукають різні можливості не йти вмирати, тому що це не війна, це вони мають кількісно просто сидіти в лініях оборони і вмирати там. Ну, безумовно, це вже не той, скажімо так, рівень готовності це робити, як було на початку цієї війни. Дякую, крокуємо далі. Президент України Володимир Зеленський наступного тижня відвіде Вашингтон. Планується, що глава держави виступить у Капітолії. Варто зазначити, що 19-25 вересня світові лідери прибудуть до Нью-Йорка на Генасамблею ООН. Пане Михайле, з ким вже заплановані зустрічі президента Зеленського і перемовини? Ну, буде багато інтенсивні там на полях Генасамблеї, там буде два майданчика важливих для України, мається у нас і сама Генасамблея, де можна буде підкреслити позицію України, що це за країна, вона сьогодні суб'єктна, і це дуже важливий виступ президента буде, який ще раз зафіксує, що Україна сьогодні є впливовим членом міжнародної спільноти і дійсно впливає на той світопорядок, який сьогодні переформатовується, да, де не буде вже, наприклад, Росії з таким впливом. Я просто вірю в це, що не буде вже Росії з таким впливом і так далі. Є другий виступ, це безумовно на Раді безпеки ООН, де треба буде більш чітко зафіксувати, що робить Росія в цій війні, ну, тобто українську позицію, тому що Росія, на жаль, часто використовує міжнародні майданчики, в тому числі Радбез ООН, для того, щоб просувати свої прогеноцидні наративи, мається на увазі, вона говорить, що має право вбивати українців просто так. Ну, от вона має право, і вони постійно використовують майданчики для, ще раз говорю, про промоції війни як такої. Тому будуть виступи, паралельно, безумовно, будуть зустрічі президента на полях, їх буде достатньо багато. Сьогодні якраз такий графік випрацьовується. Трошки пізніше будемо вже говорити про конкретику. Я думаю, що
там, як завжди, ви ж розумієте, президент не їде просто там виступити десь один раз і так далі. У президента вкрай завжди, у президента України вкрай завжди насичений графік зустрічі, тому що він, ну, такий, знаєте, дуже активно хоче витрачати час в зовнішніх, скажімо так, своїх комунікаціях на безкінечні пояснення, чому Україна має перемогти в цій війні, чому ця війна має закінчитись виключно на умовах України і чому Україні треба надавати зброю, тому що це деескалація, процес деескалації. Ескалація навпаки. Зазвичай президент Зеленський хоче отримати максимальний результат, і я маю на увазі, чи буде це поїздка лише до Сполучених Штатів, чи заразом це може бути і Канада, і там заразом може країни бути Європи. Але ви знаєте, в нас є правило, що ми до моменту поїздки, коли вже чітко зрозуміло, що він там знаходиться, ми не говоримо з безпекової точки зору, але загалом це можуть бути і інші, безумовно, зустрічі, не тільки в рамках Генасамблеї. Дякую. У Києві розпочав роботу польовий офіс Міжнародного кримінального суду, найбільше представництво МКС за межами Гааги, повідомляє прес-служба офісу Генпрокурора з посиланням на заяву генпрокурора Андрія Костіна і прокурора МКС Каріма Хана на спільній прес-конференції. Що сказав пан Костін? Це нова глава нашої співпраці. Робота офісу допоможе посилити взаємодію між Україною та Міжнародним кримінальним судом, підвищить ефективність та оперативність реагування на злочини, які Росія продовжує щодня вчиняти проти України та українців. Пане Михайле, в чому важливість відкриття офісу Міжнародного кримінального суду в Україні? Ще раз зазначу, це найбільший офіс МКС за межами Гааги. Мені здається, що це одне із найфундаментальніших юридичних рішень під час цієї війни. Ну, окрім того, що ми сьогодні ведемо перемовини про необхідність створення спеціального трибуналу, ну, для того, щоб можна було швидко фіксувати склади злочинів, ну, наприклад, злочину агресії як такого, ну, тобто початку війни, а від того це буде утяжлять статті по іншим військовим і там антигуманітарним злочинам, які сьогодні коє Росія в Україні. Але це фундаментальне рішення, воно чітко говорить про синхронізацію міжнародного юридичного права як такого, міжнародних юридичних колізій як таких з нашим національним правом і нашими національними потребами. Це пришвидшить обмін інформацією, слідчою інформацією, це пришвидшить можливість фіксувати тих чи інших персонажів, які мають відношення до російської, не тільки армії, і до політичної вертикалі з точки зору злочинців, які приймають участь безпосередньо в ОЗУ, ну, тобто в організованому злочинному угрупуванні, ціль якого знищення максимальної кількості цивільного і населення України і цивільної інфраструктури України як такі, і це пришвидшить можливості видавати ордери, конкретні іменні ордери. Мені здається, що це символічно, це чітко показує для країн Європи, для країн, ну, для багатьох інших країн, показує, що, в принципі, зрозуміло, хто є злочинець. Зрозуміло, як буде далі розвиватися юридично, юридично все буде розвиватись далі, але тут дуже важливий момент. Мені здається, ми окремо про нього можемо говорити, мені здається, що це такий знак, дуже і дуже рельєфний знак для представників російської політичної еліти. Вони мають усвідомити, що все йде, вже немає, скажімо, точки повернення. Ну, все йде достатньо жорстко. Вони можуть сьогодні думати, що якось пропетляють і так далі, і тому подібне. Ні, йде конкретна фіксація злочинів, в якому опосередковано будуть приймають участь, в тому числі великі бізнесмени чи там інші політики, які мають окрему думку, і вони, може, не хотіли, як вони говорять, періодично дають інтерв'ю, що вони там трошки не розуміють, що відбувається і так далі, але ні. От якраз таки офіс МКС в Україні чітко говорить, що міжнародна юридична практика буде виключно на боці України, і вони отримують суттєві проблеми, суттєві юридичні проблеми, як мінімум. Наступний клієнт, можливо, Міжнародного кримінального суду, Європейський парламент у резолюції про відносини з Білоруссю визнав самопроголошеного президента Білорусі Лукашенка співучасником злочинів, скоєних Росією в Україні, зокрема у депортації дітей. Нагадаю, це саме те звинувачення, згідно якому виписаний був ордер Путіну і Марії Львові Біловій про депортацію і викрадення українських дітей. Чи можна очікувати, що Лукашенко найближчим часом отримає такий самий ордер, як і Путін?
Знову ж таки, це правоохоронні органи будуть вирішувати. Безумовно, я можу тільки дати певну політичну оцінку цьому. По-перше, мені дуже подобається, що є достатньо жорстка політична резолюція Європарламенту. Це перший крок. Це практично фіксація Лукашенко в тому статусі, в якому він має вже до кінця війни знаходитись, і далі має все для нього погіршуватись, щоб не було потім в нього можливості знову ж таки якось там, знаєте, як це між крапельками пройтись, да? І так далі. Мені здається, що це перший крок ідеологічно, політично. Позначити, хто такий Лукашенко, і хто таке його оточення, яким воно є, яку воно роль безпосередньо через знову ж таки інституції неіснуючої союзної держави приймало, наприклад, у кіднепінгі українських дітей. А другий крок, мені здається, якраз таки оця юридична вже процедура, мають бути запущені ці юридичні процедури, які чітко мають зафіксувати і конкретні вже склади злочину з конкретними відповідними статтями, які порушив Лукашенко з точки зору не тільки співучасті у викраденні українських дітей, а також в інших злочинах, надаючи свою територію для геноцидного типу війни проти України. І там ресурси надаючи, тренувальні бази надаючи, Мозирський нафтопереробний комбінат надаючи і так далі, і тому подібне. Тобто і повітряний простір. Не забуваємо. Мені здається, що це дуже і дуже важливі симптоматичні кроки. І, наприклад, офіс МКС у Києві, і, наприклад, відповідна резолюція Європарламенту щодо Лукашенка і так далі, і тому подібне. Мені здається, що все ж таки підводить до правильного, справедливого фіналу в цій війні і на полі бою щодо російської армії, і щодо, от я ще раз процитую Ромні, і щодо розуміння, чому треба допомагати Україні, і що це ціна дуже і дуже ефективних інвестицій в те, щоб знищити ключового монстра на глобальній арені. І щодо, безумовно, цих симптоматичних кроків, про які ми тільки що говорили. Перед нашим інтерв'ю я запропонував глядачам, анонсуючи нашу розмову, поставити запитання Михайле вам. І перше запитання від наших глядачів. Михайле, які існують механізми переслідування військових злочинів Росії, якщо вона тихо ретирується з України, оголосить себе переможцем у війні і відмовиться підписувати капітуляцію? Ні, якщо вона вийде з території України в повному обсязі, то тоді тихо в них не пересидіти, вони не зможуть, тому що в них почнуться революційні процеси, тому що очікування на велич, вони будуть повністю зламані і знижені. Можна себе оголосити переможцем, але все рівно ти ж не переможець, ти ж програв. І мені здається, що для того, щоб і тут є, навіть якщо буде тихо, давайте приймемо цей сценарій, що в них немає революції, вони законсервовані, залізний занавес і так далі. Але для того, щоб Росія могла якось працювати на глобальних ринках, щось там продавати, купляти і так далі, щоб не була повністю ізольована, щоб якісь там санкції якось прибрати, наприклад, там запчастини до літаків купляти і тому подібне, вона змушена буде йти на співпрацю. Співпрацю з міжнародними юридичними інституціями, видавати злочинців і так далі. Це для того, щоб все ж таки мати якийсь шанс хоча б сидіти за столом переговорів в глобальних спільнотах десь і так далі. Тобто іншого варіанту немає. Інакше вона буде повністю ізольована і буде постійно там сама по собі вмирати. В принципі, будь-який сценарій, є ще третій сценарій, про нього це, скоріше, вам треба буде говорити з паном Будановим чи з паном Малюком щодо того, що можна буде, ви ж сьогодні бачите, що наші хлопці роблять на території Російської Федерації, в тому числі, я маю на увазі агентурну мережу, яку ми маємо. Я думаю, що, в принципі, концепцію такого українського Мосаду, певно, буде, є кому побудувати. Дякую.